Доброго дня. Вже півроку, як з'явився в продажу Лобзік Bosch GST 8000E. Характеристики він має такі самі, як GST 90BE. Але давайте його ближче роздивимося. Маятниковий ход. 4 ділення. Регулювання обертів. Вона виконана на кнопці пуску. Але є ключик, висить на шнуру. Дуже охайно. Кріплення СДС, воно вон, бачите, сховано як пластмасове. Давайте включимо, подивимося, як воно працює. Кстати, регулювання не тільки можна регулювати за допомогою вертілки, а воно і так регулюється. Потихеньку нажимаєш, міняються оберти. Чим сильніше натискаєш, тим більше оберти. Дуже зручно, дуже зручно. Так, виробляється ця техніка в Made in China, в Китаї. Ось заміна, тут видно вже, вона витягнувся, шток. Видно, як сюди вставляти лобзик. А ось його попередник. Ну, в принципі, вони обидві ці моделі випускаються. Він більше, тяжче. Регулювання обертів виконана ззаді. Але він дорожче. Гривень на 900, він дорожче, ніж 8000. Що в нього? Залізне кріплення СДС. Пилок. Ну, так, в принципі. Габарити трошки більші. А це акуратне. Ну, дуже файно, дуже гарний станочок. Лобзик. Мені подобається. Да. Гарантія 3 роки. Оригінальна техніка Bosch. Всього найкращого, купляйте Bosch і працюйте.